Але тим не менш, вояків російських на території України, що задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції, багато. Українська розвідка говорить про цифру 359 тисяч, дуже багато. 120 тисяч перебуває в певному такому собі резерві, який може бути застосований за призначенням. Єдине, що певною мірою заспокоює, це той факт, що регулярно російська армія вже давно загинула в полях України, а в основному російські вояки зараз це російські чмобіки, які були призвані в рамках часткових мобілізацій. І знову ж таки, українська розвідка повідомляє, що щомісяця близько 20 тисяч російських громадян призиваються до лав російського ж війська в рамках прихованої мобілізації. Щодо взагалі тих дивних заяв, інколи мені здається, що це така собі інформаційно-психологічна операція спрямована на внутрішню аудиторію, а не на російську аудиторію, бо я так себе міркую. Путін поставив завдання взяти Київ за 3 доби. Не склалося.